Одяг, взуття, парфуми та електронна техніка. Ось за чим найбільше полюють українці в день шалених знижок. Анна Шопер вже близько 5 років. Переважно купує одяг, тому готова витратити чималу суму на вподобані речі. Дівчина запевняє, не дивлячись на привабливі цінники, в Чорну п'ятницю до покупок підходить раціонально. Перед Чорною п'ятницею я завжди перехожу в будь-які магазини і починаю сравнювати цінники. Дійсно, Чорна п'ятниця дозволить мені приобрести цю річ з огромною скидкою, з тою різницею, в якій мені б желалося. Якщо це так, тоді я приобретаю ці речі. Чорну п'ятницю чекає кожен затятий шопоголік. Переконаний, у цей день можна придбати будь-який товар з величезною знижкою. Здешевлення аж до 80%. В торгівельних комплексах кажуть, з кожним роком день знижок набирає шалених обертів. Торговий комплекс не несе відповідальності за цінову політику магазинів, орендаторів. Але, звісно, ми стараємося, щоб все пройшло в кращому вигляді і щоб ніяких махінацій чи нежелательних явлень не було на праздники. Маркетологи добре знають психологію, що дозволяє їм маніпулювати споживачами, змушуючи купувати з надлишком. Також можуть під видом гарного товару продати неякісний. Не завжди добропорядочно к этому относятся компанії, і сетевики теж к этому относятся без ложной скромности неприлично, потому что скидки чаще всего цены завышаются, скидка потом дается больше или меньше, или же декларируется скидка минус 70, а оказывается вот такими буковками до минус 70. То есть тут все нужно брать на личное усмотрение. Эксперты радят, щоб врятувати власний бюджет від незапланованих витрат, треба добре поміркувати, чи потрібна вам ця річ. І щоб не купувати зайвого, напишіть список. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».